Сім питань порядку денного позачергової сесії постійні депутатські комісії обласної ради розглянули в один день. Поза очі сесію назвали кадровою, адже цього разу обранці краю знову обиратимуть заступників очільника депутатського корпусу. За регламентом імена претендентів озвучив Михайло Загородний. Перший заступник голови обласної ради – представник найбільшої фракції в Хмельницькій обласній раді, це представник політичної сили «За конкретні справи» Андрійчук Неоніла В'ячеславів. На посаду заступника голови обласної ради наступна за розміром фракція політична сила «Батьківщина», 11 депутатів, її керівник фракції Лісков Валерій Олександрович. Після тривалого протистояння в обласній раді із блокуванням трибуни, численними кулуарними перемовинами і безрезультатним голосуванням цю пропозицію Михайла Загородного деякі політики вважають наслідком політичного тиску. Для мене найбільш незрозуміла ситуація на минулої сесії, коли представники найбільшої партії «За конкретні справи», заблокувавши трибуну і об'явивши на весь сесійний зал, що ми не претендуємо на будь-яку посаду, особливо в частині заступника, і на другу сесію виставляти кандидатуру свою. Незважаючи на це, представники партії «За конкретні справи» такий розподіл керівних посад в Раді вважають справедливим. Я не рахую, що це все-таки політичний тиск. Знаєте, ми все-таки на цих виборах набрали найбільшу кількість, скажімо, виборців. І я думаю, що це якраз це прагнення виборців було, щоб ми все-таки очолили трошки цей уряд. І все, щоб ми зайняли ті посади. Якщо на це є воля народу, то це має відбутися. А от фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» поки що зберігає інтригу. Від фракції ми так не розкидуємося словами, хто що думає, хто що має. Ви свої всі. Це секрет? Це не секрет, це просто має бути політична сила, має мати однозначну послідовну позицію, а не там сьогодні так сказали, завтра так сказали. Ми не будемо розказувати, що ми зараз вважаємо сесії, ми покажемо свою позицію стосовно цього питання. Невідомо, чого чекати і від фракції об'єднання «Самопоміч», адже саме їхнього керівника Олександра Драгана не підтримали колеги-депутати як кандидата на посаду першого заступника голови ради. Так чи інакше, але тривале політичне протистояння принесло свої результати. Щоправда, сам Михайло Загородний впевнений, саме такий розподіл посад надасть дієвості депутатському корпусу краю. Ну, я би не розглядав, що це є тиск, підхід цього разу до тих пропозицій, які запропонував, виходить чисто з кількісного складу фракцій. Тобто найбільша фракція – 19 голосів, вона має право на першого заступника. Наступна за розміром фракція – 11 голосів, вона має право на заступника. Регламент обласної ради передбачає таємне голосування за кандидатів на посади заступників голови. Скільки і чиїх голосів наберуть претенденти, стане відомо вже в середу 1 червня. На цей день призначене пленарне засідання кадрової сесії. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.